Жителька Бахмута Донецької області Оксана розповідає, прийшла за продуктами в Карітас удруге. Я коли приїхала, я попала тут в останній день, коли видавали ще по живій черзі. Я прийшла о 7 годині, вже стояла черга, тому я була десь там 100, ну, під 100 десь. Ось, і простояти довелося до 3 години дня. А сьогодні вже дуже добра електронна черга, я знаю свій час, там з 11 до 13. І, ну, час, може, по півтора, не більше. Це дуже зручно. Людей, які прийшли за допомогою, реєструє працівниця Карітасу Інна Марушинська. Щодня, розповідає, видають приблизно 150 наборів гуманітарки. Від нас видача гуманітарна допомога відбувається тричі в тиждень, це понеділок, середа, п'ятниця. Трошечки видозмінили, зробили Google форму, це для полегшення, для того, щоб люди не стояли довго в черзі, не мучились, а знали певну свою годину, свій день і могли без проблем прийти отримати допомогу. В день ми до 150 чоловік обслуговуємо. Гуманітарну допомогу отримує переселенка з Харкова Наталія Горєлова. Розповідає, прийшла сюди вперше, своєї черги чекала 40 хвилин. Мне сказали люди в Тернополе просто, что есть такая допомога. Смотрите, по телеграмму можно занять очередь. И мы заняли очень удобно. И потом мы ждали, когда мы в списке появимся. Видає допомогу волонтерка Олена Крашенінникова. Каже, враховують індивідуальні потреби людей. Якщо дитинка маленька, то ми даємо по запиту памперси, суміш, каші, ну, вологі серветки, що потрібно. Також є для домашніх тваринок, для котів, собак. А продукти у нас два види. Є звичайний для ВПО, просто стандартних, які не мають пільгових категорій, трохи менші. Є такі більшенькі, тобто це для людей за 60 років, малозабезпечених, багатодітних, інвалідів. Електронну форму реєстрації запровадили 3 тижні тому, розповідає представниця Карітасу Ірина Дригуш. Електронної реєстрації раніше не було, це були просто живі черги. Відповідно, люди приїжджали 6-7 ранку, займали чергу і очікували на свою допомогу протягом цілого дня. Були з маленькими дітками, були старенькі люди і треба було щось робити. Ми створили телеграм-канал. В цьому самому телеграм-каналі ми періодично вивішуємо списки тих людей, які можуть отримати допомогу власне на ту дату. І таким чином рухається черга, і таким чином люди знають, що вони мають прийти в конкретну годину плюс-мінус, конкретний день, і не потрібно оце очікувати від самого ранку. Це дуже зручно. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.